Що буде далі? Говоримо із Сергієм Куюном, це директор консалтингової компанії А95, компанія, яка займається дослідженням українського ринку моторних палив вже багато років, понад 20. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Отже, за спостереженнями моєї колеги, ціни на пальне від 1 липня до сьогоднішнього дня зросли на максимум на 10 гривень від 5 до 10, за моїми спостереженнями в середньому на 5, але чи це останнє підвищення, чи до кінця місяця ще можуть бути? Ну, насправді, трошки некоректна інформація, я поділюся своїми даними. Тобто з 1 липня ціна на бензин зросла в середньому на 3 гривні за літр, на диск пальне на 3,5 гривні, на скраплений газ на 1,5 гривні за літр. Так, в деяких мережах це було 2 гривні, в деяких це було 5, ну, але 10, такого ми поки що, слава Богу, не фіксуємо. Ось, тому це було очікувано і насправді... Я думаю, що ще липень у нас пройде під знаком підвищення, тому що, нагадаю, що податкове навантаження на бензин дійсно зросло на 11 гривень за літр, диск пальне майже на 8 і скраплений газ на 3. Тобто дизель та газ вже подолали там майже 50% цього шляху, по бензинах потенціал залишається... Ну, найбільше. Тобто, я думаю, що ми не дуже побачимо ще черговий етап зростання. Скільки може бути? Скільки може в гривнях скласти це зростання? Давайте скажімо так, що очікуємо, що коли вже нові податки повністю інтегруються в ціну, а це буде, коли нові обсяги липневі замістять собою запаси з червня та травня, то ми очікуємо, що диск пальне буде в діапазоні 45-50 гривень за літр, а бензин 50-55 гривень за літр. Пане Сергію, чи може впасти попит у зв'язку з такими, ну, підвищеними цінами? Ну, насправді ми бачили ціни минулого року ще й вищими. Але недовго. Тобто ми це вже проходили. Тому, як показує практика, навіть за таких високих цін, як ми бачили протягом останнього року, особливо попит не знизився. Тобто він залишається досить таким, досить стабільним, і скажу так, що навіть, правда, з умовою підвищених постачань у червні та у травні, напередодні підвищення податків, ми навіть бачили, що у нас надходження були на рівні довоєнного в лапках 2021 року. Тобто, в принципі, ринок почувається себе, ну, досить непогано в цьому плані. Пане Сергію, я не можу пов'язати ці дві події, але тоді, коли торік був висока вартість пального, як на мене, за моїми спостереженнями, принаймні біля мого будинку, з'явилися такі невеличкі бочки такі і не дуже такі легальні заправки, де можна було взяти бензин. То в мене питання, чи зараз люди не шукатимуть якихось нелегальних або напівлегальних заправок для того, щоб дешевше заправити автомобіль? Ну, ці пошуки, вони постійно, можна сказати, тривають. Але ви знаєте, за моїми спостереженнями, я ніколи не бачив черг на таких об'єктах. І це говорить про те, що люди все ж таки вже мають досвід і розуміють, що там або дуже така підозріла якість, скажімо так, або там щось не дуже правильно наливають. Тому я думаю, що це є відповідь, що ми цей етап вже пройшли, і люди вже прекрасно розуміють, де можна заправлятися, де ні. І я не думаю, що це буде якимось масовим явищем. Хоча, безумовно, ми бачимо, що так і є, і зараз це питання, воно на контролі і у податкової служби, і в парламенті. Тому я думаю, що все ж таки це питання часу, коли воно точно зникне. Ну, я точно кажу, що дві мої біля мого будинку вже закриті, тому теж я сподіваюся, що воно на контролі, під контролем чиємось. Щодо якості пального, що з ним? Чи відстежуєте ви, чи моніторите ви цю ситуацію? Ну, безумовно, ми намагаємося за цим слідкувати. Бачимо, що в цілому через те, що у нас переважна більшість пального зараз надходить з Європи, то питання якості, трошки ми бачимо, що, наприклад, нарікання або звернення там до нашої компанії, або там просто відгуки
наших там читачів там або клієнтів, просто друзів, давно не чув, що були якісь особливі там масові проблеми з якістю. Пане Сергій, так. Але все ж таки хочу застерегти від пошуків якихось там, ще є деяка така, знаєте, такий прошарок людей, які вірять в якісь дива, да? Тобто коли вишукують там саме найбільш там дешеве пальне, от повірте, що таких не буває див на ринку пального. Тобто завжди дешеве, це ознака того, що там щось недобре. Пане Сергію, а дозвольте я тоді спитаю про випадок, який стався на початку липня. Дуже крупна АЗС, мережа АЗС у Львові. І коли люди, чи знаєте ви про цей випадок, коли люди побачили, якийсь бензин був із осадом. От прямо на відео вони показували, ця мережа визнала, що таке у них сталося. А що ж тоді це було, якщо ви знаєте про цей випадок? Безумовно, він набув такого розголосу, і я вважаю те, що і сама мережа не почала там це якось приховувати, це теж дуже добра ознака. Насправді, знаєте, людський фактор, його ніхто не відміняв. І ми з вами знаємо, наприклад, я думаю, що автомобілісти знають випадки, коли, наприклад, великі автоконцерни і Тесла, і Тойота, і Фольксваген відзивають тисячами свої машини, де було виявлено якийсь брак. Ну, на жаль, це трапляється, і це не є системною проблемою. Ну, десь дійсно або відбулася розгерметизація резервуару, або десь на нафтобазі відбувся якийсь збій. Але ну таке буває. Тому гідно вийшли всі з цієї ситуації, компенсували людям витрати на ремонт, евакуацію. Тому, ну, на жаль, таке трапляється. Дякую вам, пане Сергію. Спасибі за цю розмову. Сергій Куюн, директор консалтингової компанії А95. З ним поговорили про ринок пального, про те, що протягом місяця ще пальне може дорожчати.